Багі, квадроцикл, дрони, мавіки, зарядні станції, реп-бази, медичні препарати і багато потрібних речей для наших захисників – вчергове відвіз на передову міський голова Руслан Марцінків. Усього за кілька днів очільник Франківської громади відвідав наших військовослужбовців на Запорізькому та Донецькому напрямках. Громаді вдалося зібрати усе, що просили хлопці на передову. Відвозимо багі для 102-ї бригади територіальної оборони, також багато дронів, тобто більше 300 дронів. FPV для різних військових частин, переважно для 10-ї гірсько-штурмової бригади танкового батальйону і 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Ну і також РЕБи веземо, тобто радіоелектронні прилади боротьби, в першу чергу для танкового батальйону, тому що для танків дуже важливо РЕБи, щоб вони були захищені. Ну, тому чергова поїздка волонтерська, чергова можливість допомагати. Ми постійно щодня допомагаємо, але цього разу також волонтерська поїздка є по тих місцях, де найбільше сьогодні потребують хлопці, де найбільше звернень. Досить довго чекали багі для того, щоб передати хлопцям. Це багі буде використовуватися для того, щоб підвести військових, забрати поранених, що є дуже важливо сьогодні. Тобто, тому хлопці просили таке багі купити, ми його купили, придбали. Волонтери відвідали бійців 102-ї окремої бригади сил ТРО, 78-й окремий батальйон ТРО, танкістів, 109-й окремий гірсько-штурмовий батальйон, 10-й ОГШБР «Едельвейс», 80-ку та бійців окремої тактичної групи «Сапсан» 24-ї бригади. Поїздка насичена та результативна, адже хлопцям повезли усе, що необхідно наразі для ефективної боротьби з окупантом. Наша волонтерська поїздка буде проходити в межах двох областей. Це дві прифронтові області, саме Запорізька, Донецька область. Ми їдемо до тих частин, які відповідно де служать жителі нашої громади та, зокрема, Івано-Франківської області. Тобто потреби які? Це і засоби зв'язку, це знову ж таки FPV-дрони, це і інші безпілотні літальні апарати. Ну, це то ж саме необхідне, яке зараз потрібно. Також механіка, також устаткування і те, що потрібно, знову ж таки, для цієї рембази, для відновлення техніки там на передовій хлопців. Таким приїздом волонтерів на чолі з міським головою Русланом Марцінківим захисники тішаться. Кажуть, це щораз додає відчуття, що країна робить спільну справу, а цивільні завзято допомагають військовим. Дякую 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону Франківській громаді за надану допомогу у вигляді FPV-дронів, за постійну підтримку. Разом будемо далі боронити нашу державу. Разом до перемоги. Слава Україні! Насичена кількаденна поїздка на схід очільника громади разом із волонтерами завершилася в гостях у франківських комунальників. Працівники наших комунальних підприємств будують фортифікаційні споруди неподалік лінії зіткнення з ворогом. Франківськ усіма можливостями та засобами допомагає наблизити перемогу. Дуже важливо, що ми відвідали в черговий раз нашу легендарну 10-ту гірсько-штурмову бригаду. Також передали 80-й десантно-штурмовій бригаді мавіки, дрони. Також відвідали Запорізьку область, зокрема нашу 102-гу бригаду, якому передали багі і дрони, і мавіки. Також 78-му батальйону 102-ї бригади передали дрони і мавіки. Ну і також ми відвідали наших хлопців, які сьогодні працюють на Донецькому напрямку. Наші комунальники, працівники комунальних підприємств, які навіть під обстрілами, під ворожими дронами працюють, щоб були нормальні окопи для наших військових. І я хочу подякувати їм за ту працю.